Вітаю усіх, хто нас дивиться. У студії з новинами Марія Котенко. Під час розкопок на подвір'ї замку в Тернополі знайшли казан кінця 19 століття та унікальне цегляне мощення різних століть – цеглини з надписом «Тернопіль». У ці хвилини репрезентують знахідки казану 19 століття та цегли. На ній там детально видно напис «Тернопіль». Це розкопане цегляне мощення, яке викладене на подвір'ї Тернопільського замку, знайшли на глибині 1,5 метра. У цьому ж грівчаку знайшли казан. Він із чавуну. Його висота 49 сантиметрів і 70 сантиметрів у діаметрі. Це, очевидно, був якийсь невеликий підвал. Дно було його вимощене, замощене цеглою. В тому підвалі знаходився казан. Казан однозначно другої половини, а може й кінця 19 століття. Було кілька версій, що це походження того замощення. Одна версія – це, що подвір'я вимостили цеглою, ну то зразу відпало, бо цегла не затерта, сліди будівельного розчину на ній є. Це зразу відпало. Інша версія, що це перекриття якоїсь ярусу в будинку, якогось поверху. І третя версія, от ця, яка виявилася справжньою, це що замощення підлоги в складському приміщенні. Ми бачимо, внизу простежується подушка з піску товщиною десь до сантиметра. Ви засипали дно піском, виклали цеглу. Це співпадає з тою документальною інформацією, яка є в архітектора-реставратора. Збереглася фотографія часів Другої світової війни, що тут були дерев'яні господарські приміщення, які примикали до нового замкового палацу. Тут є, то та, як кажуть, вживана цегла з мурів, замкових мурів, з будівель давніших розібрали ту цеглу. Тут є і 17 століття цегла, і 18, і навіть і 19. От якраз по цеглі 19 століття ми і визначили дату тої будови. Археологи розпочали розкопки 2 липня. Від того часу знайшли 150 речей. Серед них елементи укуття металу, деталі воза та фрагменти завісів брами. Розкопки триватимуть до 12 серпня. Від казана і десь з 1,5 метра в сторону пологового будинку, в даному випадку це на північ, під низом мали би бути укріплення 16 століття. От тепер ми будемо перевіряти, оцей завтра і наступний тиждень ми будемо перевіряти цю гіпотезу. Марія Котенко, Андрій Бодак, новини. Скелети 14 людей, розстріляних у період Другої вітчизняної війни, виявили під час розкопок у місті Шумськ. За словами Інни Могили, начальника Шумського слідчого відділення, на території району представники Львівського товариства «Воля» проводять розкопки пошуку жертв політичних репресій та воєн. Інна Могила каже, 25 липня у місцеве відділення міліції звернувся керівник львівської групи дослідників, що під час розкопок вони знайшли скелети. Знахідки сфотографували, рештки вилучили та направили кістки на судово-медичну експертизу, аби встановити причини смерті. На місці події працює наша знімальна група. Сьогодні у першій половині дня представники Держекоінспекції та міського управління житлово-комунального господарства обстежили Тернопільський став. Вони виявили 424 особини загиблих риб. Про це повідомив начальник управління Держекоінспекції Едуард Ференц. Збитки, завдані навколишньому природному середовищу, становлять понад 518 тисяч гривень. Матеріали перевірки направили до управління Нацполіції у Тернопільській області.
Ймовірним забруднювачем вважають Рівненсько-Тернопільське територіальне управління філії будівельно-монтажних робіт та експлуатації будівель та споруд приватного акціонерного товариства «Укрзалізниця» Тернопільська дільниця водопостачання та водовідведення. Наша знімальна група разом із фахівцями побувала на підприємстві. Там провели позапланову перевірку для з'ясування фактів потрапляння нафтопродуктів з території підприємства у Тернопільський став. Сьогодні завершується реєстрація в особистих електронних кабінетах абітурієнтів та подача заяв через мережу до вищих навчальних закладів. Станом на 12-ту годину у Тернопільській виші електронні заявки подали майже 19 тисяч абітурієнтів. Далі на вступників очікує другий етап вступної кампанії. За системою там математичної Гейлі-Шеплі буде відбуватись загальне рандомне розміщення заяв, які будуть опрацьовуватись сервером Міністерства освіти і науки України. Відповідно, за широким конкурсом і по визначених пріоритетам дітей, які подавали заяви, будуть кожному вузу в межах їх максимального обсягу рекомендовані вступники на зарахування за державним замовленням. Це буде 1 серпня. І з 1 по 5 серпня вони повинні будуть подати документи, оригінали в приймальну комісію, і 7 серпня буде наказано зарахування за місцями державного замовлення. Після 7 серпня почнеться зарахування на контрактних умовах, і тут якраз ті, хто мають пільгові умови і не прийдуть за квотою 1, 7 числа будуть переводитись за державним замовленням. Якщо не буде таких місць хватати, або відповідно десь будуть якісь моменти, що вони не зможуть претендувати на ці місця, ми будемо звертатись з Міністерства освіти і науки України з відповідними листами, буде засідати конкурсна комісія, і конкурсна комісія Міністерства освіти вже по кожному конкретному випадку прийме відповідне рішення. Зазначу, зареєструватися та подати заявку до вищих навчальних закладів абітурієнти мають можливість ще сьогодні до 18-ї. Із затримкою на 2-3 дні було порушено графік виплати пенсій на Тернопільщині. Як повідомив начальник обласного управління Пенсійного фонду України Ігор Москалик, така ситуація склалася у всіх регіонах. Але 25 липня кошти на пенсійні виплати уже надійшли. На сьогодні в області ще не отримали пенсії 10 тисяч осіб. Загалом на Тернопільщині проживає 289 тисяч пенсіонерів. Тернополянин Іван Твардовський отримує пенсію щомісяця 21 числа. За його словами, у липні виплату затримали. Я не хвилювався, але яка була затримка? Балакали, там багато возмущалися людей на пошті, що по 4 дня чекають. Так що була затримка. Ситуацію із затримкою виплат пенсії нам прокоментували в обласному пенсійному фонді. Вчора, 25 числа, наша область закрила повністю виплату пенсії через Укрпошту, де сьогодні було домовлено з поштою нашої області. Пенсія буде виплачена нашим пенсіонерам сьогодні і завтра. Тобто кошти на поштових відділеннях є. На жаль, залишається ще нас на виплату пенсії через банківські рахунки, але сьогодні кошти на поступлять до головного управління, і ми ці питання вирішимо, тому що, я думаю, сьогодні-завтра кошти поступлять на рахунки пенсіонерів через банківські рахунки. Те, що пенсійні кошти надійшли у відділення «Укрпошти», підтвердив Іван Сердюк. Дійсно, були технічні затримки з фінансуванням на виплату пенсії. Сьогодні, вчора, вірніше, ми в кінці робочого дня до нас поступило фінансування. Сьогодні ми ці гроші беремо з банку і завтра завершимо виплату пенсії всім пенсіонерам Тернопільської області. Ми знаходимося в приміщенні Тернопільського поштового відділення номер 1. І справді бачимо, що сьогодні тернопільським пенсіонерам вже розпочали виплату пенсій. Пенсію получають 22 числа, затримка на 4 дні. Получив сьогодні пенсію, все, можна перейти до магазину. Моя сусідка вже побігла давно, бо каже, вже немає копійки. Отримуємо 22 числа, але була затримка і сьогодні, думаю, може, одержуємо пенсію, бо обіцяли, що буде. Є за 22 число в нас сьогодні. Так, сьогодні вже є. Богу дякувати, получимо. Анжела Шова, Андрій Бодак, новини.
За словами начальника обласного управління Пенсійного фонду України Ігоря Москалика, щомісячна потреба у виплаті пенсій на Тернопільщині – 600 мільйонів гривень. На сьогодні ще залишається виплатити 15 мільйонів гривень через банківські рахунки. До п'ятниці пенсіонери області вже мають отримати гроші. На Дністрі в створі на гідрологічному пості Заліщики сьогодні станом на 16 годину рівень води знизився до 604 сантиметрів. Про це повідомив оперативний черговий управління з питань захисту населення облдержадміністрації Богдан Місюк. Зазначу, критичний рівень підйому води – це 8 метрів. На Тернопільщині до кінця дня очікують сильні дощі, грози, подекуди град. Про це повідомила синоптик обласного гідрометеоцентру Оксана Озимків. На цьому у мене все. У студії працювала Марія Котенко. На все добре.